Вітаємо усіх. Розпочинаємо трансляцію з Києва. Сьогодні у нас чимало яскравих поєдинків буде, хочеться вірити. Ну і кульмінацією боксерського вечора стануть два протистояння за титули. Бій за титул чемпіона України між Джамалом Усмановим та Ігорем Кудрильським. Ну і Артем Далакян буде відстоювати свій пояс чемпіона світу проти Саравута Тавернхама з Таїланду. Що ж, ну а розпочинаємо нашу трансляцію з поєдинку в крузовейті. Олексій Єфімчук проти Дмитра Сергути. Ну а я нагадую, що цей вечір боксу, який організував промоторська компанія Union Boxing Promotion, відбувається в Києві. Це парковий на схилах. На схилах Дніпра. Декілька слів відразу про бійців. Дмитро Сергута. Кандидат, майстри спорту України. 4 перемоги. Усі дострокові. Бачимо, як він кидається на свого суперника. Вага суттєва. Ну і удари, схоже, змушують капітулювати опонента. Жорсткий початок. Сергута серйозно заявку робить на перемогу в цьому бою. І якось в очах його опонента бажання продовжити особливо немає. Але він продовжує і пропускає різкий удар. В глухому захисті, ховаючись від затяжної серії Дмитра. Важкий дебют для Олексія Єфімчука, ну але треба кидати хоча б щось в розріз, розраховувати на свій щільний захист не варто, тим паче після першого нокдауну, хоча й не доторкнувся третьої точкою опори до канвасу. Єфімчук, ну але вже фактично сидів на підлозі, рефері вирішив відрахувати. Важко. Зараз Єфімчуку, досвідчений суперник проти нього. Обидва молоді, звичайно, але так чи інакше, перший поєдинок і вже п'ятий, це досить суттєва така різниця. В ринзі справа знову пропускає Єфімчук. Аж похитнулася голова боксера з Херсона, і киянин продовжує тиснути. Ну, насправді, якщо подивитися на дії Сергути, можливо, дещо вони такі хаотичні, але це от внаслідок величезного просто бажання вже завершити це протистояння. Вкладається в кожен удар. Навіть вирішив не приховувати акцент. Знову справа пропускає. Ну і тут напів такі борцівські вже прийоми від Дмитра Сергути. Не рятує глухий захист від кулаків суперника, і я думаю, що без ударів на зустріч у відповідь тут довго цей бій не триватиме, бо одностороннє побиття – це все, що ми спостерігаємо в протистоянні цих двох крузервейтів. Ну, Олексій Єфімчук навіть сам зайшов до канатів, зайшов в кут і не намагається не розвернути суперника, не вийти, хоча вже відштовхнути. Зараз непогано привів аперкот, ну і треба відразу виходити з кута, ну а просто-напросто не дає це зробити Дмитро Сергута. Ну а розраховувати на свій захист важко, тому що суперник із усіма достроковими перемогами може розбити навіть найщільніший захист. Ну а саме таким назвати захист Олексія Єфімчука, язик не повертається, вже гематома біля правого ока у Олексія утворилася. Ну і поки що суцільний спокій в куті у Дмитра Сергути. Ігор Нехай в куті Дмитра Сергута, його тренер. Ну а сам Дмитро Сергута представляє клуб «Гонг», який знаходиться в Києві, на Троєщині. Не єдиний представник цього клубу, крім Сергута, ще Андрій Мурейко, який так само бере участь у цьому вечорі боксу. Займається. Ну що ж, другий раунд. Ну і цікаво, що знайшли якийсь шлях до того, аби уникнути цих суцільних атак від суперника. Нокдаун відраховує рефері після чергової серії від Дмитра Сергути. Ну і що, черговий? Підводиться і вирішує продовжувати. Ні, я думаю, що тут вже Олексій Єфімчук не зможе вирішити, замість нього вирішили вже тренери. Вирішили, так, не ризикувати здоров'ям спортсмена і поберегти
здоров'я свого підопічного. Ну, дійсно, тут шансів на перемогу зовсім мало було, особливо після такого пекельного, як для бійця першого раунду. Вже далі питання часу було тільки, коли ж все завершиться. Ну, а так як у нас це поєдинок в рамках Cruiserweight, давайте відразу анонсуємо, що сьогоднішнього ввечері ще на телеканалі X-Sport будуть півфінали всесвітньої серії боксу. Всесвітньої боксерської суперсерії. Маріс Брейдіс проти Кшиштофа Гловацького. Ну і Дортікос проти Табіті. Два яскравих поєдинки на нас чекають. І чекають також вболівальники Сергути, коли підніме суддя його руку. Пані Дартова, на 20 секунді другого раунду технічним нокаутом перемогу у цьому поєдинку здобув Дмитро Сергута!